Починаймо наше свято. Свято нині непросте, різнобарне, чарівне. Подивіться навкруги, золоті сади, луги. Хто їх так розмалював? Одяг хто подарував? Ой! А зараз розкажемо віршики. Євочка, так на осінь побувала, все на пну попадувала, і дерев'я, і лісточки стали всі, все в чим золоті. Молодець, молодець. Лізочка, давай, сонечко. Жовті. Жовті плави в бої, квіти в лісу, обітає листя і здиве в саду. Молодець. Ярославчик. І пташок. І пташка вирішу. Оля в садках. І птичка зав'я. Морди на стежках. Молодець, розумничка. Так, Настюша. Пісенька весела. Хай я гості дитя. Осінь у нас почула. Сіла осінь у дитя. Молодець. А зараз заспіваємо пісеньку. Виглядає, виглядає, сонечко зарма. Виглядає.
просила, щоб ніхто не запізнився. Дуже попросила. Але де ж вона пропала? Може, осінь заблукала? Осінь, йди до нас скоріше, буде свято веселіше. Thank you.
сподобалось. Молодці, дітки. Так, а тепер мені скажіть, ви гратися любите? Так, а тепер давайте тоді будемо гратися і з дощиком розважатися. Доки світить сонечко, малята гуляють. А коли дощик, всі під парасольку тікають. Пограємось? Давайте. Yeah.
Дякую щиро за свято вам. А в нагороду... Дякую, дітки, фотосесія. Все, сказали всі дякуємо за свято.